Був Чечен Степан, Жмут, Федір, Стас Юнофрей. Коварчин Василь, вони були в організації, то була Бандерівська організація, а Мельничівська організація проти мене, то був Коловей, Сіків, Байда, а Байда потім пішов на війну за польську армію, забрали на війну, він попав в Німеччину в полон, і пішов з полону, то вернувся додому, ще був тим організацією УПА, і так загинув тут в лісі.